Буковинець Іван Гейдей не може воювати у лавах ЗСУ, прикутий до крісла. Але, попри вади зі здоров'ям, він допомагає нашому війську, виготовляючи турбопічки. Чоловік уже відправив бійцям на передову майже 20 таких грубок. Воїни замовили в Івана ще з десяток. Виготовлення устаткування поїде на Бахмутський напрямок. Скільки часу потрібно на виготовлення печей? За роботою хлопця стежила наша кореспондентка Ольга Лучик. 22-річний Іван Гайдей живе у Ломачинцях і з дитинства пересувається на колісному кріслі. Проте, каже, це не заважає йому підтримувати країну в складний час. Хлопець виготовляє турбопічки для наших військових. Це такі буржики робимо для хлопців. Креслення знайшли в інтернеті. Приблизно подивились, ну, як ти казав, там креслення не дуже. Ми більшість свою ініціативу внесли, свої розміри, пробували, дуже багато було нюансів, які що не виходили. Це самий оптимальний варіант, як ти казав, і компактно, і практично. Іван мріяв стати автомеханіком, проте здобути відповідний фах не було можливості. Усьому самостійно вчився у батька, токаря за спеціальністю. І зараз до хлопця за допомогою звертаються чи не з усіх навколишніх сіл. Він ремонтує автомобілі, мотоблоки, скутери. На подвір'ї стоїть трайк. Його Іван змайстрував собі сам. На ньому й виготовлені печі відвозить волонтерам. Каже, кожного робить на совість. Тут ставляться дрова, відси підпаляться. Тут ще буде фірточка, ручка і де ставити чайник. Відси вже виходить прямий вогонь. Любу посадочку забіг, назбирав гіляк. Не треба тих, скажімо так, здорових дров. Накидав, підпалив і ти вже грієшся. Що не треба сокиру це все носити за собою. Компактні та швидко нагріваються. Воїнам такі металеві печі подобаються. Замовлень Іван має багато. Зараз готує чергову відправку на фронт. Поруч диски-розпалювачі та окопні свічки. Їх Іван, каже, майструє вночі, коли не спиться. Сам також отримує від захисників посилки. Дають подяки. Це подяка від 10-ї штурмової гірської бригади. Ну і шеврони, які відчули запах життя. Прапор зі щирими побажаннями теж бійці прислали як подяку Іванові. Його хлопець свято береже. Для мене це дуже велика подяка від них. У нинішній несправедливій війні Іванові довелося втратити кількох товаришів. Друг сім'ї загинув, мій друг, з яким я виріс, також загинув. Ну, дуже багато з моїх знайомих і друзів загинуло. Їхню пам'ять я допомагаю. Ось так за розмовою час проминув непомітно. Й одна турбопічка для наших захисників вже майже готова. Іван каже, на ній 5-літрову каструлю борщу воїни приготують впродовж години. Спробуємо протестувати грубку і ми. Кладемо дрова у топку, бумажку і підпалюємо від зелені. За день Іван складає кілька таких пічок. Це залежить від наявності матеріалів. Метал для обробки хлопець купує за гроші, зароблені ремонтом техніки. А ще збирає донати в соцмережах. І ось за кілька хвилин вода закипає. Металеві печі Івана Гайдея добре служать і для приготування їжі, і для обігріву бійців. А майстер постійно працює, адже добре знає, воїнам турбопічки дуже потрібні. З Україною в серці та вірою в перемогу з Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».